На завтра синоптики прогнозують ясну погоду. Вночі температура повітря становитиме 10 градусів тепла, в день до 15 градусів з позначкою «плюс». За курсом Нацбанку долар коштує 28 гривень та 13 копійок, євро – 32,11, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 43 копійки. На готівковому ринку один американський зелений коштує 28 гривень 18 копійок, євро продають за 32,29, а за один польський злотий доведеться викласти з гаманця у середньому 7 гривень та 56 копійок.